обласної ради з питань проведення перевірки діяльності підприємств, установ та організацій, які перебувають у спільній власності територіальних громад, сіл та селищ міст Волинської області. Пропонується від фракції головою комісії Рубльов Вячеслав Володимирович, фракція ОКРОП, члени комісії Бондар Володимир Геннадійович, МОК Петра Порошенка «Солідарність», Дейнер Володимир Юрійович, МОК Петра Порошенка «Солідарність», Зінкевич Кацепіль Миколайович, об'єднання «Самопоміч», Кравчук Святослав Євгенович, «Наш край», Корилюк Олександр Іванович, політична партія ОКРОП, Кучер Володимир Григорович, Волинська територіальна організація Радикальної партії Олега Ляшка, Олег Ігор Богданович, Волинська обласна партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», Омельчук Олександр Володимирович, об'єднання «Укроп», Поліщук Юрій Петрович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Смотанка Сергій Іванович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». За 58, дякую. Я дякую за підтримку. Своє я скажу, що рішення про утворення комісії було загальне. Це важлива комісія, тому що всі питання, які ставились завжди до обласної ради чи до керівників обласної ради, адміністрації, що керування комунальними підприємствами, які заангажовані, закриті, хто туди призначається, це потім включається адмінресурс, і фахово люди не справляються або наносять збитки. Від діяльності цієї комісії буде залежати, щоб вони розібралися у всьому тому, що було чи не було зможемо, і це повинно бути відкрито і прозоро. І в подальшому я обіцяю, що всі призначені, хоча і я вношу керівників по регламенту комунальних підприємств на затвердження обласної ради будуть вноситися тільки після повного обговорення, проходження комісії, і ми будемо вибирати фахівців. Ми повинні раз і назавжди не давати нікому можливості, включаючи мене, включаючи Володимира Петровича чи любого із вас, хто буде вкладати на нашому місці, не має можливості використовувати адмінресурс під час волновиявлення людей на комунальних підприємствах, а також працювати на своїй кишені. Тому ця комісія дуже важлива, я прошу відразу включатися в.